Активісти домагаються не лише зняття Мішалова із посади секретаря. Я нагадаю, що триває процес відклику двох депутатів. Власне, В'ячеслава Мішалова та голови бюджетної комісії Артема Хмельникова. Громадськість ініціювала збір підписів з цього питання у рамках чинного законодавства. Наразі в ТВК передані документи – більше, ніж 12 тисяч підписів. Проте комісія не починає роботу з їх опрацьовування. Що заважає? Дивіться далі. За 20 днів замість необхідної мінімальної кількості по 4 тисячі проти кожного назбирали по 6 з гаком. Усі документи вже у ТВК. Відкрито засідання. Протягом 20 днів члени комісії мають обробити та перевірити дані. Достатньо є підстав, щоб враховувати підписи. Ну, подивимося, тобто розберемося. Завтра ми будемо приступати вже до предметного огляду. Та за півгодини після початку засідання з'явився представник виконавчої служби. З рішенням суду про заборону будь-якої діяльності ТВК з приводу Мішалова та Хмельникова. Принаймні, так її наразі трактують члени комісії. Автор заборони, суддя Дніпропетровського районного суду Олександр Воздвиженський, наприкінці свого перебування на посаді отримує два аналогічних позови від депутатів та виносить неоднозначні для судочинства ухвали. Були удовлетворені заявлення об обезпечительних мірах і запрещено комісії виконувати определені дії. І от готується апеляція на ці два определення суду. Так що ж стало причиною позовів? Нібито 26 травня цього року мали місце збори, а саме 5 людей щось замислили. Сказати точніше важко, бо документи з приводу результатів загадкових зборів до ТВК не подавали. Таким чином ніякого юридичного наслідку обставина немає. Двоє з цих осіб взагалі не зареєстровані в Дніпропетровську, тобто не мали права приймати участь в цих зборах, а троє з них зареєстровані в одному гуртожитку, тобто є студентами, що викликає багато питань, тому як це в одному місці студенти. Як виявилося, днями ті збори сильно занепокоїли В'ячеслава Мішалова та Артема Хмельникова. Вони й подали ті самі позови про захист своїх прав та інтересів. Як результат, робота ТВК стосовно Мішалова і Хмельникова блокується на неозначений термін. Цей документ, затверджений в червні, виконавча служба принесла до комісії рівнесенько в день початку обробки підписів. За своєї практики я можу довести, що виконавчу службу, щоб розшевелити до роботи, треба не один місяць поскаржитися до вищестоящих органів. Цікаво, що виконавча служба з'являється саме в перший день роботи територіальної комісії, саме в той час, коли вони відкрилися, тобто, ну, це прям якось виглядає, що привеземо вас на таксі в те місце, куди необхідно. Та засідання розпочали до пред'явлення ухвали, тож комісія зв'язана по руках не на всі дії з потрібних у процедурі відгуку. Є цілий ряд питань, які робить непосередньо ТВК. Це перевіряє кількість поданих підписів, перевіряє правильне заповнення підписних листів. Чисто такі бюрократичні моменти, які повинні перевірити непосередньо ТВК. Если вы откроете саму ухвалу, там запрета проводить эти действия нет. Соответственно, ТВК может продолжать работу, и я бы очень хотел, чтобы они к ней приступили. Представники Дніпровської самопомочі, з якої Мішалова та Хмельникова виключили через підозри в корупції, усіляко підтримують громадську ініціативу. По Конституції ніхто не має права виконувати заведомо неправові рішення. Любой юрист может сказать о том, что это, ну, рейдерская схема. У ТВК есть свое мнение, мы его тоже можем уважать, потому что у них есть это решение на руках. Но мы должны понимать о том, что оно неправомочное, решение судьи Воздвиженского. И, ну, у нас, мы будем подавать апелляцию. 20 днів ТВК вже могла б обробляти купу документації та підписних листів. Щодо тих дивних зборів, як про них дізнався В'ячеслав Мішалов, чому занепокоївся, чому інформація про позов з'явилася лише зараз та яким чином ті 5 осіб в травні причетні до процесу, який розпочали тисячі дніпрян зараз, маємо таку відповідь. Існує той процес, про який ви говорите. По ньому він теж достатньо конфліктний і спорний, тому що є ряд недопонимание, но не хотелось бы сейчас уходить с основной повестки дня. Пожалуйста, Facebook, лайк, отвечу на все вопросы, в том числе и на этот, у меня по нему есть много что сказать. 500 лайків – саме таку умову поставив екс-секретар міської ради. Коли його пост набере потрібну кількість відгуків, тоді й відповідатиме ЗМІ на питання. Ми не лишаємо надії домовитися про коментар без виконання цієї вимоги. Про результати дізнавайтеся у наступних випусках. Алевтина Варава, Тарас Іванов, новини 9 каналу.